Ораш! Січ 77,5! Тут, з нами! Ні, це не треба, це медалі. Постойте. Привітатися. І ми приїхали спеціально на суд до Юлії Володимирівни. Морози ніякі не страшні. Хоч в Харкові мороз, у Львові сніг, але ми тут для того, щоб уже нарешті закрили цю ганебну справу, і Юлія Володимирівна була на свободі. Право підсудності. При цьому ви всі бачили, що суддя лише зачитав заздалегідь заготовлене рішення і призначив слухання на 18 січня. І я думаю, що громадськість вже може зробити певні висновки про те, що підсудна намагається ухилитися від явки до суду. І таким чином затягує судовий розгляд кримінальної справи.